Нормандії, в якому взяли участь 377 дітей сестер, 62800 дітей, 64400 батьків. Відповідно до цього опитування, ми чітко знаємо, що більше 70% дітей всього в області харчуються в наших закладах освіти. Найбільша кількість дітей харчується, от ми вивели найбільшу кількість харчування дітей, в яких закладах, в яких громадах, і найменшу кількість харчування дітей в громадах.